Буквально декілька днів тому інцидент, який стався на Мирноградському кладовищі, активно обговорювали в мережі. Неповнолітні підлітки вирішили чинити розправу над могилою. Вони сміються, жартують, між собою спілкуються переважно нецензурною лексикою. Це відео вихідними розлетілось у місцевих соцмережах. В коментарях чимало обурення та осуду на адресу цих горе-героїв. З ними досить швидко сконтактувалися поліцейські. Наразі триває слідство. Особи, підлітки встановлені. Це троє місцевих хлопців віком 15 та 12 років. Наразі триває слідство. Санкція статті передбачає від штрафу до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також можливо встановлення пробаційного нагляду строком до 3 років, обмеження волі строком до 3 років або позбавлення волі строком також до 3 років. Коли остаточно буде зібрані всі матеріали, буде прийнято остаточне правове процесуальне рішення. Місцеві ж кажуть, понівечені пам'ятники бувають бачать, проте не часто. Хоча про цей останній випадок майже всі з опитуваних чули. Що думаєте з цього приводу? Навіщо молодь так вчиняє? Не знаю, мені здається, просто в них агресія. І вона не знаходить виходу. А дивіться, на кладовищі хто, покійник же не встане, не скаже, йди звідси. Я думаю, так. Так само, коли забежають тварин, мучають. А що з них взяти, хоч і винні? Вони ще діти. А ось з батьками їхніми треба серйозно порозмовляти. Обов'язково потрібен штраф. І ще хай займаються відновленням пам'ятника. Дуже прикро, що зараз взагалі таке відбувається. Так, знаємо про цю ситуацію. Багато знайомих вже розповіли. Ну, що казати, виховання зараз таке. Для них це розваги. Ну, в мене слів немає просто. Як так можна? Це ж зневага велика. Я думаю, тут однозначно є провина батьків. З батьками поліцейські обов'язково проведуть бесіди. Хоча до цих вихідних і до моменту опублікування своїх геройств хлопці у поле зору правоохоронців не потрапляли. Ні на яких обліках вони не стояли, тобто у них це вперше. Тому хотілося б звернутися до батьків, нагадати їм, щоб вони все ж таки намагалися пильно стежити за своїми дітьми, цікавитися, чим вони займаються у вільний час, з ким вони спілкуються, з ким товаришують. Бо такі прикрі випадки трапляються, і за такі дії можуть бути притягнуті і батьки до відповідальності. Нині родичка покійних вже написала заяву в поліцію, каже Микола Лебеденко. І розслідування по справі буде продовжуватись. Тільки-но зберуть необхідні матеріали, передадуть їх до суду.